На Хмельниччині пенсіонер знайшов на дачі арсенал зброї. Величезна камуфляжна сумка з вибухівкою, гранатами, пістолетами та рушницею лежала просто посеред двору. Експерти вилучили знахідку і віддали на експертизу. З'ясовувати, чи застосовували зброю в злочинах. Правоохоронці шукають людину, яка підкинула сумку на подвір'я пенсіонера. Глянув сумка. Отака. І глянув отак, велика. Відкриваюся, гляжу, пістолет видно. Ну, я думаю, що дитячий, да? І от цей маленький пістолет, який я взяв, думаю, що це таке, не то. І зразу положив на місце. Було виявлено вибухом небезпечні речовини, а саме предмет зовні схожий на тротилову шашку по 200 грам у вигляді двох пакетів, гранату РГД-5 в розібраному стані.